Під Новий рік в Україні подорожчає алкоголь. Ціни на міцні спиртні напої зростуть вже цього місяця. 28 гривень за півлітрову пляшку горілки – такою має бути мінімальна вартість. Ціни зростуть як в роздрібній, так і в оптовій мережі. Що стосується вина та коньяку, вартість цих напоїв не зростатиме. Крім горілки, підвищиться ціна кави. Більш дорога кава зросте в ціні на 10%, дешевша – на 30%. А вже з 1 січня подорожчають і сигарети. У такий спосіб планують у 2013 році поповнити державний бюджет на додаткові майже 2 мільярди гривень. Я тільки на каву, я сильну каву люблю. Алкоголь може бути, взагалі може не бути. Ну, а на бюджет, та звичайно вплине. Курців багато у нас, особливо молоді, дуже молоді багато. Ми не куримо і не п'ємо, так що. На папіроси хай підвищують, на алкоголь, але хліб, щоб був нормальний. Ціна хліба наразі залишається незмінною, попри те, що чимало виробників хлібобулочних виробів заявляли про збитковість, антимонопольний комітет контролює вартість хліба у всіх регіонах країни. Серед продукції, яка має здорожчати з нового року, пиво, літрова пляшка пінного напою виросте в ціні щонайменше на гривню.